Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь Святої Великомучениці Варвари. Свята Великомучениця Варвара постраждала за Христа багато століть тому назад, але праведники завжди живуть з Богом і у Бога, і пам'ять праведників завжди перебуває серед людей, причому з похвалами, тобто з праведника згадують, хвалячи його, а не порицаючи і не хулячи. Свята Великомучениця Варвара була дочкою, єдиною дочкою у родичів. Мама померла, залишився батько. Батько був язичником, дуже ревним, і він не чаяв душі в своїй дочці. Вона була красивою, розумною дівчинкою, і він любив її до потери сознання. Він все для неї робив, що тільки можна. Він для неї зробив спеціальний дім, куди її поселив, щоб вона там одягла в той дім розкошу. І в тому домі її прислужували молоді дівчата, красиві. І він для цього зробив, щоб вона не бачила людського горя, щоб вона не бачила нещастя людського, щоб вона не бачила якихось земних спокус, складності життя. Але свята Великомучениця Варвара, будучи молодою дівчиною, вона вже задавала собі запитання, дивилася на світ, на те, що її оточує. І задавала собі запитання, хто це зробив? Таку красоту. Невже ті статуетки, яких мій батько почитає по божества, вони такого не можуть зробити. Но для неї це питання залишалося відкритим. Вона розуміла, що хтось це зробив, а хто це хтось, вона й цього не могла познати. І ось один раз її батько захотів ще для неї зробити більшу розкош. Він вирішив побудувати, ну так називається, баня, але це в нашому розумінні баня, це де миється. А в древньому розумінні баня це було комплекс всіх задоволень, які можна тільки людині пожелати. Там було і буквально смислі, там і милися, купалися, плавали, всякі масажі, всякі розваги, їда, питії, красоти всякі, там людей багато там і обслуговують. І він вирішив побудувати цю баню, ну, для своєї дочки, щоб ще більше її догодити. І він дав поручення своїм будівничим і сам відключився на якийсь час. І свята Варвара за той час, вона познайомилася з дівчатами-християнками. І вони їй відповіли на запитання, хто той, хто створив цей видимий світ, який ми бачимо. Крім того, що й невидимий створив. То це Спаситель наш, це Слово Боже. Отець захотів, а Слово створив. І Святий Дух оживотворив. І свята Варвара пізнала Бога, зрозуміла своєю чистою, непорочною душою. І вона сама стала християнкою. Вона прийняла хрещення і стала християнкою. І коли вона ходила дивитися на ту баню, що робили, то побачила, що будівничі роблять два вікна. І вона каже, зачем два вікна робити? Вони кажуть, ну, батько сказав, що ці вікна на честь двох таких творінь світових – це сонце і луна. А свята каже, зробіть три вікна. Вони кажуть, не можна, батько наказав, ми будемо відповідати за це.
А вона каже, я беру на себе відповідальність зробити три вікна. Вони зробили три вікна. Вона це зробила на честь Святої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа. І коли батько повернувся, побачив, хто нарушив його наказ, почав дуже тих сварити строїтелів. І вони кажуть, ми не при чому, ми не винуваті. Твоя дочка прийшла і сказала так зробити. Він почав питати дочки, чому так ти зробила? І вона йому відкрила, що вона вірує у Христа. І батько, який любив її до потери пульсу, до потери сознання, з такою ж ненавистю, з такою ж ревністю, з такою грязністю почав її ненавидіти. Почав вихватив меч і хотів її заколоти за те, що вона увірувала в Бога. Але свята Варвара втекла від нього. І він гнався за нею, як вовк за вівцею, за анцею. І вона втекла десь якісь там гори, сховалася. Але пастухи, які бачили це, він спитав, якщо вони не бачили, що проходила дівчина. Один сказав ні, бо бачив, що цей дуже роздерений, знав, що він шукає її виклад для того, щоб якісь причинити її зло. А другий мовчки показав пальцем, куди вона пішла. І він знайшов її в якійсь пещері там, вивелючи звідти, і почав принуждати, щоб вона відвіклася від Христа. Но свята стояла на своєму, вона не відвікалася від Бога. Тоді він в злобі свої такі, яка не піддається ніякій лозиці людській. Він пішов до правителя і сказав йому, от моя дочка повірила в Христа, я тобі даю її в руки, заставлю, щоб вона відвіклася. Якщо ні, убий її. Ну і правитель багато її умоляв, говорив, доказував, щоб вона залишила свою віру і ще повернулася до язичества. Але святе було непоколебиме. Тоді почали її бити жорстоко і знущатися над нею. Саме таке було таке розповсюджене кара, така мука. Робили якесь колесо таке, яке крутилося і було набито гвоздями. І ставили, прив'язували мученика до того, під то колесо, і воно крутилося і гвоздями рвало шкіру, рвало м'ясо до костей. І після цього ще брали вогонь і підпалювали кругом, значить, щоб усилити боль. І так робили святою, прив'язали вони з головою, і це мучили її. І ще по голові били молотом, важким молотом. І люди, які дивилися на ці страждання, вони дивувалися, як така немічна, хрупка дівчина терпить таке, що не може терпіти і богатирі. І одна жінка по імені Юліанія, бачачи ці страждання святої Варвари, вона прониклася сама любов'ю до неї і вірувала в Христа. І всі ці страждання закінчилися тим, що святого Варвару присудили до смертної страти, усічення мечом. І Варвару, і Юліанію. І саме трагічне в цій історії, в цьому житті, її святої, що палачом для Варвари визвався сам, виставив себе, сам її батько. Він сказав, захотів її сам убити мечем. І він це зробив. Їх повели за місто там, і батько Варвари, рідний батько, взяв меч і відсік голову своїй рідній дочці. Юліанію відсік голову солдат, воїн, а Варвару вбив її собственний батько Діоскор. Така історія, дивна історія життя святої великомучениці Варвари. І вона нас повчає тому, що таке є любов. Любов буває плоска, буває духовна. Родичі люблять своїх дітей. Це є природне. Батько і мати народили дитину з цих плоті, крові, вони люблять їх так, як себе самого.
Але любов до дитини має заключатися не тільки в плоскій любові, тобто в тому, щоб одіти дитину, нагодувати дитину, повезти в школу, там, якісь її прихоті, що вона захоче, що там які ігрушки купувати, там, знаю, чи наряди. Виховання має заключатися ще духовним, має бути ще духовним. Треба ще дитину вчити любити Бога. Тому що не буде любити Бога, не буде знати Бога, вона не зможе любити людей. Любити людей, смирятися перед ними, бути чесною, бути правдивою, бути терплячою. Якщо родич учить дитину і купує все, що треба, але ще учить її бути людиною, виховує її дух, її душу, то це є правильне виховання дітей. Якщо тільки, щоб зробити з неї куклу, а вона робить, що хоче, то це не є виховання духовне, це плоске виховання. А плоска любов – це як медаль. На одній стороні любов – це така безрозсудна, а на другій стороні злоба також безрозсудна. І дуже легко одно може перетворитися в інше. Свята Варвара, коли її вели на муки, вона молилася, щоб Господи, прийми всяку людину, яка буде згадувати мене, буде згадувати мої страждання, і сохрани таку людину від внезапної болезні і від наглої смерті. Святій Варварі моляться від внезапного болезні, внезапної смерті, тому що саме для людини недобре, коли раптово щось стається з нею, вона не готова до переходу в вічність. Коли хворіє якийсь певний час, то вона починає роздумувати, починає переосмислювати своє життя, починає просити покаяння, починає себе аналізувати. І людина таким чином готовить себе до вічності. Коли раптово буває, людина не має коли цього зробити. І Свята Варвара допомагає нам і хранить нас від наглої смерті і від внезапної болезні. Нехай молитвою Святої Великомучениці Варварі Господь дає всім нам добрий розум, батькам добре виховувати своїх дітей. Не треба бути до них жорстоким, треба бути терпеливим, терплячим, але треба все рівно вчити. Навіть вони часто не будуть хотіти. Треба з любов'ю так от знаходити підхід і вчити дітей духовній культурі, вчити людей про Бога, вчити людей про людину, як творіння Бога. Вчити дітей, щоб вони поважали і родичів, щоб поважали інших людей, щоб вони були милосердними. І це буде те виховання, яке принесе дітям користь, не тільки духовну, а й матеріальну користь. Ви знаєте, ще один раз я просто завершаю, так, згадав один випадок в моєму житті було. Я сповідав людей, бо було в мене таке послушання в монастирі. І прийшла одна жінка на сповідь, і так вона серйозно покаялася, так серйозно вона. А я спитав її, а як ти прийшла до Бога? Вона каже, от в мене якісь скорби були там, то я прийшла до Бога. А я кажу, а в тебе родичі? Каже, була мама, дуже віруюча мама в мене була. Але ніколи мене не заставляла ні молитись, ні ходити в церкву, нічого не заставляла. Каже, сама виросте, вона собі вибере все, що їй треба робити. І ця жіночка, у неї така на маму обіда, що в неї не могли простити. Каже, мама вже знає, що я дитина, що я глупа, що я нічого не розумію. Чому вона не заставляла мене цього зробити, що я стільки часу прогаяла, і не знала, що таке сладость духовна, що таке Бог, що таке віра, що таке любов. Так що треба дітей не бути жорстоким деспотом, а сильно заставляти, підталкувати до добра. Оце є духовне виховання, яке робить людину людиною і робить всіх нас достойними вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.